Ну, він не має ні сотка землі, вженився. Я не маю на себе ніякого городу. Я теж не маю городу ні. Людей мушу орендувати в других селах. Не будеш стукати, не буде ніхто відкривати. Я, наприклад, вже давно стою на черзі на плат. У мене чоловік був чорнобилець. Він вже давно помер. Син інвалід після Чорнобиля. Я вже скільки стукаю двері, дайте землю. Я в одній кімнаті з сином. З Магерова ці люди приїхали аж до Львова в апеляційний суд. Громада вже мало не рік позивається із Жовківською райадміністрацією. Свого часу вона передала у користування понад 1000 гектарів землі науково-дослідному інституту, але йшлося тоді про львівську філію цієї установи, яка працює в Магерові. Та чомусь документи затвердили на головний офіс у Києві. Дослідний інститут – третя сторона у цій справі. Виготовлялися документи на львівську філію, а коли прийшло до завершення, то адміністрація винесла розпорядження на Київський інститут імені Погорєлова. Це означає те, що всі земельні ділянки, якими користується львівська філія, будуть передані в постійне користування Київському інституту, і селищній раді, громаді для Магерова не залишиться жодного клаптика землі. Зумисно чи випадково, але помилку у документах Жовківська райадміністрація визнала, і селян тепер готова підтримати. Ми сьогодні визнали позов Магарівської селищної ради і визнаємо до сьогоднішнього часу, навіть в апеляційному суді. Водночас чимало мешканців Магерова у дослідному інституті працюють, тому поділити землю громада готова і поза судом. Звичайно, ми хочемо, щоб ця філія інституту існувала, щоб, тому що є робочі місця, і це, ну, але їм всієї землі не потрібно, так як вони землю не використовують, земля заліснюється, бурянами росте. Ну, то вони використовують десь 30-40% реальної землі, а остальна земля пустує. У Магерівській філії інституту тим часом запевняють, рішення по землі може приймати лише Київ. Ділянку мали в користуванні ще з радянських часів і зараз мусять оновити на неї акти. А вже потім, можливо, поділяться. Селищна рада, адміністрація відкликає позов до інституту щодо цих земель. Друге, інститут реєструє в чинному законному порядку ті землі. Після того сідається керівництво інституту разом з адміністрацією і селищною радою, обговорюють питання щодо виділення земельних площ. Саме реєстрація землі насторожує найбільше громаду Магерова, бо 500 гектарів інститут вже закріпив за собою, власне, під час судового спору. І зробили це не на Львівщині, а у Васильківському районі Києва. І зазначена реєстрація прийшла 10.05.2016 року, тобто під час дії заходу забезпечення позову. Тепер буде велика проблема для того, щоб повернути громаді той 9 земельних ділянок, нам треба буде подавати новий судовий позов. Селищна рада двічі перевіряла, як використовуються дослідні ділянки, і дійшла висновку – частина землі пустує, чимало заростає різнотрав'ям. Для чого багаторічні трави в господарстві, якщо немає жодного повлія верха? Та науковці запевняють, майже усі свої землі за останні 5 років вони обробляли. Сіяли здебільшого зернові, а також і деякі нові культури. Ми заклали польові досліди, оце є насінневі ділянки трьох енергетичних культур, посадковий матеріал міскантуса слонової трави, цей свічграсу міскантус, який можна на сьогоднішній день використовувати для опалення. Мирно поділити землю начебто хотіли по обидві сторони, але, як кажуть у філії НДІ, якщо апеляцію зараз інститут програє, обов'язково подаватиме касаційну скаргу. Ірина Ващишин, Віталій Дорош, Роман Миленький. Головні новини Львова.